Традиційно на початку жовтня весь світ віддає данину поваги та вдячності людям похилого віку. За тією ж доброю традицією лідер Української морської партії, почесний громадянин Одеси і Одеської області Сергій Ківалов вітає заслужених людей, ветеранів праці та Збройних сил, наших співгромадян, які віддали кілька десятиліть свого життя заради процвітання міста і країни. Концертна програма від Української морської партії Сергія Ківалова викликала у одеситів теплі посмішки на устах та гарний настрій. Все по-особому относятся к людям пожилого возраста, потому что они имеют хороший опыт, они прошли хорошую школу, они трудились и своим трудом показывали, что они сделали и что они могут сделать. С праздником вас, дорогие одесситы! Будьте здоровы и счастливы! Пусть в вашей жизни, в вашем доме будет любовь, достаток, благополучие, и пусть нас всех хранит Господь. Спасибо вам за все, что вы сделали. Міжнародний день людей похилого віку був затверджений ООН кілька десятиліть тому, але своєї актуальності не втратив і сьогодні. Особливо в нашій країні, де пенсіонери змушені зводити кінці з кінцями, жебрацької пенсії не вистачає ні на їжу, ні на ліки. Людина у віці в Україні, на жаль, не дана сама собі. Їх не беруть на роботу, їх не хочуть вчити новим професіям і спеціальностям. В Української морської партії інший підхід до цієї категорії громадян. Лідер політичної сили Сергій Ківалов підкреслює, коли Українська морська партія прийде до влади, насамперед і надалі займатиметься проблемами соціально незахищених громадян. Українська морська партія йде зі своєю соціальною програмою, зі своєю ініціативою. І ми пропонували тим людям, які трудились, як я вже сказав, десятиліттями, ежемесячно осуществляти надбавку, начисляти цю надбавку. І ми просчитали, що економічно це можливо, щоб кожен пенсіонер, каждый учитель, каждый врач, который сегодня работает, который находится на пенсии, получал 1500 гривен ежемесячно. Благодаря таким начинаниям сегодня мы можем говорить о том, что наш город может развиваться. Мы не работаем от выборов до выборов. Сергей Васильевич не работает, как сегодняшняя городская власть, для того, чтобы распилить бюджет, поделить деньги. Сергей Васильевич работает в том направлении, для того, чтобы защитить каждого одессита, достучаться к каждому одесситу и каждому одесситу оказать помощь, которой они сегодня нуждаются. Протягом багатьох років Українська морська партія і її лідер Сергій Ківалов захищають інтереси людей похилого віку. Це і безкоштовна юридична клініка, і комп'ютерні курси для пенсіонерів також на безоплатній основі, і заняття танцями, суботні концерти біля ротонди міського саду. Вікові одесити завдяки позиції Української морської партії отримували і отримують безкоштовні стоматологічні послуги в клініці Міжнародного гуманітарного університету. Заслужені люди Одеси одним з перших отримали можливість пройти безкоштовне тестування на COVID-19 в клініці медичного інституту МГУ. Тому цілком логічно, що підтримка вікових одеситів з боку Української морської партії триватиме і далі. Партія реалізує десятки соціальних проєктів, їх всі вони відомі, це і юридична клініка, це і допомога пожилим людям, і цим проєктам вже десятки років. У нас ще багато проєктів, які ми повинні реалізувати, які ми реалізуємо, і я думаю, що в ближайші місяці карта одессита, она будет реализована, и она принесет только позитивные моменты именно той категории людей, которая в этом нуждается. Почему мы хотим составить карту одессита? Мы знаем, что она существует в Киеве, она обязана существовать и Одессе. И главная задача для Украинской морской партии является внедрить карту одессита в городе Одессе для всех жителей взрослого поколения, для всех пожилых людей, для всех врачей и медиков, сделать ежемесячные постоянные выплаты в размере 1500 гривен. Одесити сподіваються, що Українська морська партія Сергія Ківалова зможе змінити ситуацію на краще. Адже більше сподіватися немає на кого. Міська і центральна влада про цю категорію населення забули. К сожалению, мы получаем небольшие зарплаты. Вот смотрите, у меня стаж 50 лет. Я получаю чистыми 5500 гривен. Хотя проработала, ну именно в медицине я проработала 45 лет. Вот. Я раньше работала в центральном госпитале на Пироговской, за границей в центральном госпитале. И вот 27 лет я работаю в студенческой поликлинике.
Я послушала программу и предложение Сергея Васильевича Кивалова и считаю, что он хочет все сделать для людей, для блага, для города, для пенсионеров, для работающих пенсионеров. Я буду поддерживать партию, и все ее проекты – это правильные проекты, и все ее вот эти задачи нужны. Сергея Васильевича Кивалова нужно выбрать в мэры. У нас, оказывается, очень много пожилых людей, вот, и они нуждаются в помощи. Вот. И получилось так, что я обратилась помочь людям, материально все. Ну, и надо сказать, что очень хорошо откликнулись на все это, потому что с нашего дома только 25 человек получили материальную помощь. Благодаря вот морской партии вот, и нам облагородили двор, окна поменяли, евроокна сделали, детскую площадку. В общем, очень много хорошего, полезного, и я так думаю, еще и дальше будут помогать. И люди очень благодарны, жильцы наши. Голосовать будем обязательно только за морскую партию, вот, за Сергея Васильевича Кивалова. Потому что это реально человек, который делает добро, и видно это добро, понимаете, сколько он делает, вот, а не только на словах. Сегодняшнюю власть надо снести, и выход я вижу только команда Сергея Кивалова. Она может навести порядок. Есть программа, программа «Наша народная». А эти оторвались от народа. Вы посмотрите, какой бюджет. Никогда за всю жизнь не было. А где ж Вин? Я же не ощущаю. Вот я пенсионер. Не ощущаю. А посмотрите, как Кивалов старательно вкладывает кирпичик за кирпичиком наш Приморский район, нашу Одессу. Он наш, и мы будем голосовать за него. И мы победим. Цей теплий осінній день залишив приємні спогади у поважних одеситів. Але таких пам'ятних днів зі знаком «плюс» має бути у старшого покоління якомога більше. Ці люди заслуговують більшого, ніж отримують від міста і держави. І в українській морській партії це добре розуміють. А головне – знають, як змінити ситуацію на краще.